Доволі оптимістично оцінює стан вітчизняної економіки прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про це він говорив днями під час робочої поїздки до Харкова. Економічний розвиток, який ми з вами змогли досягти на рівні 4,7%. Зростання ВВП в четвертому кварталі – це дуже добрий сигнал для всіх нас. У тому, що в Україні буде вироблятись більше продукції, українці будуть мати більше робочих місць, а це означає в тому числі і конкурентну заробітну плату. Глава уряду відвідав, зокрема, провідні харківські підприємства, що належать до оборонно-промислового комплексу та аерокосмічної галузі. Саме головне, що наша економіка буде міцною і сильною, але для того нам потрібно зняти всі штучні бар'єри, які стримують наш економічний розвиток, приймати рішення, в тому числі і для виробництва високотехнологічної продукції. Сьогодні ми маємо з вами і знання, і технології, все те, що необхідно для того, щоб цю продукцію робити конкурентно. Вдало прийшла робота і щодо імпортного заміщення. Ми були з вами традиційно прив'язані до економіки, в тому числі Російської Федерації, і, зокрема, в літакобудуванні, в тому числі, в оборонному комплексі. І сьогодні ми вийшли на повне імпортне заміщення. В цілому, це більшість продукції, яка виробляється в підприємствах в Україні. Також все те, що нам не достає, ми можемо імпортувати в Україну з європейських країн. Але наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ми максимально на 100% утворили повний цикл виробництва без залежності від імпорту. Володимир Гройсман нагадав, що Україна – одна з небагатьох країн світу, здатна здійснити повний цикл будівництва літаків різної складності. Світ літакобудування, я так розумію, авіаційної техніки є дуже конкурентним. І тому ми маємо тут створити достатньо якісні умови для розвитку наших підприємств. Ну і результатом нашої сьогоднішньої зустрічі я би хотів, щоб стало конкретні рішення, які ми маємо прийняти. І з огляду в тому числі на те, що ми об'єднали з вами зусилля, і український парламент, за що я вдячний українському парламенту, буквально в минулому році, в прикінці минулого року, серед дуже важливих питань, в тому числі і ухвалення українського бюджету на 2017 рік, де акцент промисловості теж достатньо серйозний, також ухвалили необхідні спеціальні рішення щодо розвитку українського літакобудування. Схоже, що галузь літакобудування серед пріоритетних для керівників держави. Які на цьому тлі перспективи вітчизняних суднобудівників, наразі невідомо. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко та миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрілися нещодавно з представниками малого та середнього бізнесу. З подробицями Наталя Приходько. Починаючи зустріч з миколаївськими підприємцями, Олексій Савченко наголосив на бажанні почути відверто про наболілі питання та ситуації, що склалися останнім часом. Адже від січня відбулися значні зміни у законодавстві щодо оподаткування малого та середнього бізнесу. Відходимо від формального такого нашого плану. Я хочу, щоб ми так щиро, відверто поспілкувалися по питаннях, які сьогодні наболіли. От які ви вважаєте структурні підрозділи в області не відпрацьовують свою позицію? Підприємці наголошували на тому, що підвищення мінімальної заробітної плати, а також значне збільшення штрафних санкцій у разі невиконання Трудового кодексу не дає можливості розвиватися, а у деяких випадках навіть призупиняє виробництво. Було запропоновано підвищення зарплатні, да? Стосовно того, що, наприклад, там десь якісь норми закону, там вони суперечать один одне між собою. Да, ми до цього звикличені, скажіть, будь ласка. Дійсно, ні, ми звикли. Чому? Ну давайте відверто. У нас же відверта розмова. Ми до цього звикли вже. Деякі питання та зауваження, які лунали під час зустрічі з боку підприємців, стосувалися продовження договорів на оренду землі. А це вже стосується влади на місцях. Зараз ми працюємо, що міський голова над тим створенням законодавчих, ну не законодавчих, підзаконних актів, за якими міський голова
ті договори, які міська рада не бажає переривати, щоб міський голова своїм підписом міг їх підписувати, не виносити їх на сесію міськради. І вже найближчим часом в обласній державній адміністрації з'явиться нова посада – бізнес-обмунсмена. Це людина, яка відстоюватиме та захищатиме права миколаївських підприємців. Таку пропозицію від Олексія Савченка представники малого та середнього бізнесу підтримали одностайно. Про порушення, що були виявлені в ході перевірок суб'єктів підприємницької діяльності та обсяги штрафів, які надійшли до бюджету, відзвітували під час брифінгу співробітники з фіскальної служби. Протягом минулого року фахівці відділу фактичних перевірок контролю за готівковими операціями управління аудиту Головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області провели 302 перевірки. Як результат, до бюджету надійшло понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Триває ця робота і у 2017-му. Наразі перевірено 20 суб'єктів підприємницької діяльності. Пріоритетними напрямками і критеріями відбору для проведення фактичних перевірок, безумовно, є, ну, за наявності підстав, одним із основних є низькі виторги. Враховуючи зараз мінімальну зарплату, високі комунальні послуги, ну, не може людина утримувати торгівельний об'єкт і здійснювати продаж 2-3 пляшок горілки, 2-3 пачки цигарок. І виторг в загальній сумі складає за день 300-200 гривнів. Одним із нововведень у порядку застосування касових апаратів від січня є продаж технічно складних побутових товарів. Відтак, продавець зобов'язаний надавати чек покупцеві. Для користувача це гарантія на придбаний товар, а для фіскальної служби – контроль за продажем. Ці зміни вже внесені, проте перелік саме складної побутової техніки, яка має гарантійний ремонт, ще не визначено. Кабінету міністрів доручено до 1 березня визначитись з цим переліком. І всі суб'єкти підприємницької діяльності, які знаходяться на єдиному податку, де вони незалежно від того на ринку чи в магазинах, торгових об'єктах, якщо вони здійснюють продаж таких товарів, перелік буде після 1 березня, ну, очікуємо ми взагалі перелік, вони повинні придбати. Торкнулися зміни і щодо граничної суми розрахунків готівкою. Фізична особа при розрахунках не має права перевищити 50 тисяч гривень. Але якщо така сума виникає, то фізична особа має право і зобов'язана або виключно у безготівковій формі розрахунку, або положити через термінал або банківську установу цю готівку, і тоді безготівкової операції буде проведена ця сума відповідно до чинного законодавства. Співробітники фіскальної служби стверджують, що ті платники єдиного податку, які хочуть працювати і надалі, суворо дотримуватимуться нових законодавчих актів, адже перевірки триватимуть. Регіональне відділення Фонду державного майна України по Миколаївській області за підсумками діяльності у 2016 році визнане кращим в країні. Більше знає Ганна Бадіна. Підбивали підсумки з питань приватизації, продажу пакетів акцій, управління корпоративними правами держави та державним майном. Заборгованість за орендну плату об'єктів державної власності у регіонального відділення найнижча по країні. На 31.12.2016 года региональное отделение выступает арендодателем по 484 договорам аренды государственного имущества. Всего в Николаевской области на учете регионального отделения находится 572 договора аренды. Кошти від оренди державного майна поповнили бюджет України у понад 30 мільйонів гривень. Це на чверть більше аналогічної суми за 2015 рік. Один із напрямів роботи відділення – підготовка до продажу пакету акцій публічного акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод». Пакет кілька разів готувався, виставлявся на фондовій біржі. Покупателей спросу на этот пакет не было до момента, когда, наконец, фонд разблокировал возможность проведения голландских аукционов. Был выставлен этот пакет на голландский аукцион, проведены торги, и от продажи этого пакета 1,5 миллиона гривен поступило в государственный бюджет Украины.
Готується до приватизації у квітні за принципом аукціону понад 99% пакету акцій Миколаївської ТЕЦ, а у серпні поточного року 70% Миколаївобленерго. Ціна на об'єкти стане відомою після затвердження умов продажу Кабміном. Приділили увагу діяльності державного підприємства «Володимирівське», що у Казанківському районі. Протягом 2016 року регіональне відділення здійснювало управління сільгоспоб'єктом. Відсутність заборгованості з заробітної плати та обсяг чистого прибутку у 4,5 мільйона гривень стали можливими завдяки зміні керівництва. Олексій Олександрович підписав приказ, і ми почали роботи по проведенню повторного конкурсу. И на этой неделе будет проведено заседание комиссии определенных конкурсных умов для претендентов. И, думаю, в ближайшее время будет завершена работа, и мы сможем увидеть реальных претендентов на эту должность. Зараз на предприятии триває аудиторская проверка. Я всегда говорил о том, что пусть цифра победит слово. То есть вот с таким лозунгом мы должны выступать и с таким лозунгом должны говорить. Працює регіональне відділення держмайна і над пілотним проєктом. Його мета – створення нових державних підприємств із майна, що не увійшло до статутного капіталу приватизованих активів. Тобто ми вважаємо, що даний проєкт дасть інвестиційну привлекательність цьому імуществу, яке в итоге превратиться в якесь підприємство. Що робити, якщо хтось хоче накласти лапу на ваше підприємство? Як вберегти свій бізнес від злодіїв? Про це миколаївським бізнесменам розповіли на тренінгу «Економічна безпека підприємства». Сюжет Євгенії Голубової. Кожен підприємець хоч раз у житті стикався зі складнощами. Деякі з цих неприємностей – це злодії та шахраї. На сьогоднішньому тренінгу розповіли, як захистити себе та свій бізнес від таких людей. Загроз куди більше, ніж можуть собі уявити люди. Зайнятися бізнесом і добитися успіху – це вже героїзм з нашою нормативною базою і іншими моментами. А коли у тебе це вдається, вже з'являються люди, яким теж цікавий твій хліб. І як защитить свой продукт, как защитить свое предприятие, своих родных и близких, и не только какие-то активы, но и свою жизнь и здоровье твоих близких и родных, об этом и пойдет сегодня речь. Підприємці, які сьогодні прийшли на тренінг, дійсно стикалися з багатьма труднощами та мають у своєму запасі чимало запитань. Отняти завод пытались, ну, пару раз в году, это точно. Так что хоть очень многие вещи не выходят, скажем так, на прессу, но вопрос рейдерства в украинском государстве – вещь, в общем-то, обычная с 90-х годов и по факту никогда не прекращавшаяся. Яких помилок припускають як бізнесмени-початківці, так і досвідчені? К сожалению, їм дуже часто предприниматели не задаються. Коли він планує какой-то свой бізнес, він думає об економічній составляющей, як заробляти, как сделать и так далее. Очень редко люди задумываются, как его обезопасить от каких-то посторонних моментов. Еще меньше люди задумываются о проблемах со своими партнерами и компаньонами. А это сегодня довольно-таки серьезная проблема. Звісно, за одну зустріч всі питання неможливо розглянути, а тому цикл подібних тренінгів триватиме і надалі.